Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу «Тера». Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі «Тера Опс», де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій Україна вже 4-й рік протидіє російській агресії. У сьогоднішній серії росіяни продовжують спроби подолати кіл-зону 3-го корпусу. Їхнє завдання – накопичитися в достатній кількості, щоб розпочати штурм. Вхід іде весь можливий, також неможливий арсенал засобів, щоб прорватися. Ну а чим цей прорив для них закінчується, ви побачите згодом. Але традиційно, перед тим як розпочати, хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. Окрема вдячність нашим патронам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. Нагадую, що для патронів і спонсорів ми викладаємо унікальні відео, які ви більше ніде не побачите. А для тих, хто хоче долучитися, маємо дуже актуальний збір. Ми готуємося до зимового сезону, для цього нам потрібно купити велику кількість компонентів для цих дронів, підготувати їх, щоб вони вражали цілі взимку так же гарно, як зараз влітку. Ссылка на збір розміщена в описі до відео або от за оцим QR-кодом. А для тих, хто не має можливості задонатити, підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть коментар. Цього буде теж достатньо. Отже, поїхали! Тактика окупантів продовжує бути незмінною. Накопичення піхоти в достатній кількості, у разі успіху – штурм. У нас тут екземпляр вирішив прорватися на швидкості, використовуючи квадроцикл. Заодно він везе кілька сумок з БК та воду. Але пілоти 3-го корпусу теж вміють швидко літати. Після першого заходу на ціль окупант приймає рішення зупинитися. Забігаючи наперед, рішення для нього фатальне. Пілот виконує серію маневрів, поки в автоматі у Івана не закінчуються патрони. На мою думку, він вже зрозумів, що зупинятися було помилкою. Коли Іван лягає, наноситься враження – 100%. Наступній групі, що проривається, дісталася Нива Кабріолет. Її черепашачий рух не дуже схожий на прорив, але принаймні вони намагалися. Класика цього сезону. Мотоциклісти, що їдуть в один кінець. Ці двоє не стали виключенням. До речі, невеликий коментар щодо зупинки першого квадроцикліста. Є у Іванів така тактика, отримавши інформацію про FPV, зупинятися і ховатися в посадку. Тут у нас, до речі, саме такий випадок. Транспорт загоряється. З цієї локації дійти до позиції шанси рівні нулю. Ставка робиться на те, що нерухома ціль буде менш помітною та пріоритетною. На практиці ж спершу горить транспорт, а потім потрошечку відловлюємо екіпаж. А ось і приклад такого відлову. Унікальний російський юніт, прям експорт з Африки, озброєний традиційним щитом і автоматом. Розкаже в пеклі своїм друзям про неефективність такого спорядження. І ще декілька прикладів, що трапляється з окупантами, які втратили транспорт. Можна ховатися, відстрілюватися або бігти, як, наприклад, цей екземпляр. Ефективність ви самі бачите. Трапляється іноді і так, що штурмовики все-таки доходять до проміжної точки накопичення, де є бодай якесь укриття. Тут от навіть літній столик є. Розрахунки ФПВ регулярно перевіряють ці насправді вже давно відомі позиції. І як на рибалці, іноді там трапляється улов. А тут хотів показати вам, як виглядає повітряний підрив. Союзний дрон трохи випередив наш розрахунок. За відсутності інших цілей враження дублюються, щоб було вже напевно. І ще одна ситуація, коли ФПВ має замало батареї для пошуку наступної цілі. Щоб добро не пропадало, враження наноситься по найближчому відпочиваючому окупанту. Тим більше, що іноді вони люблять придурюватися.
Принцип протидії штурмам лишається незмінним. Не чекати, поки він розпочнеться, а зупиняти його ще на фазі накопичення піхоти, боєкомплекту і всього того, що для нього необхідно. До речі, для тих, хто хоче подивитися це відео без цензури, переходьте на наш телеграм-канал @TerraOps. Там всі відео виходять без цензури. Це особливо актуально для відео з купою піхоти. Повірте, там є на що подивитися. Запрошую підписатися. Треба визнати, що більшість Іванів все-таки мають певний здоровий глузд і намагаються рухатися вздовж посадок та укриттів. Але лишаються поодинокі унікуми, шлях яких лежить через відкрите поле. Дрони злітаються, як мухи на гівно. Стає складно навіть підлетіти до цілі. Попри 2 непоганих влучання, він досі ворушиться. А це значить, що вся робота екіпажу була немарна. Наносимо враження. Іноді мені навіть важко сказати, на що робиться ставка. Можливо, ці походи полями – наслідок не дуже смішних жартів їх товаришів, або віра командирів, що на цей 205 раз у них точно вийде. Реальною проблемою є те, що ці спроби не зупиняються ні вдень, ні вночі. Окупанти достатньо погано забезпечені приладами нічного бачення. Тому іноді майже не реагують на наближення FPV або орієнтуються виключно на слух. Все те саме, що і вдень. Легкий транспорт, хованки в кущах, прогулянки полями, лише під зоряним небом виходить. Прикро, мабуть, для них, що ми маємо достатньо дронів з тепловізорами. Величезно дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Для нас це не тільки матеріальна підтримка, але й насправді морально-психологічна. Бачимо, що вам не байдуже. Якщо вам подобається те, що відбувається і як відбувається, то підтримуйте нас, переходячи за цим QR-кодом, або в описі до відео там є всі посилання. Ставайте нашими спонсорами на YouTube, ставайте нашими патронами на Patreon, донатьте, ставте лайки, розповсюджуйте це відео, або просто підпишіться на канал, друзі, і цього насправді буде достатньо. Дякую за увагу, перемога буде за нами і вона буде нашою спільною. Слава Україні!